Виступи артистів, друзі, природа та війна. Ці фото зробив Роман Солоненка. Відомий фотограф пішов захищати Україну з перших днів повномасштабного вторгнення. У травні 2022 року загинув у боях на Харківщині. Сьогодні, 14 червня 2024 року, у Житомирі в Домі української культури відкрили фотовиставку з роботами Романа. Ця мить як вічність. У ній моє життя. Його ранні дитячі роки проходили у Нововуйвільську, а далі він закінчував нашу Житомирську загальноосвітню школу номер 12. Його життєве кредо було дарувати людям радість і намагатися нести оте добро, яке в ньому було закладено від батьків. Він був неймовірно талановитий і відомий в межах України як дизайнер, як фотохудожник, як людина, яка разом із своїми сподвижниками організувала випуск книг українською, налагодивши стосунки із закордоном. Він учасник Революції Гідності. Він весь у своїх роботах. Ми виділили таких три блоки великих. Ну, в першу чергу, це його життєвий шлях і фото, пов'язані із природою, із краєвидами, із його подорожами, тому що його життя – це подорож. Другий блок – це мистецький блок. І це неймовірні фото, ті миті, які він ловив під час виступів своїх, свого колективу, своїх колективів і своїх друзів. І третій блок – я вважаю, що це блок, за яким ми можемо вивчати етап історії, саме повномасштабна агресія РФІ проти України. Тому що разом із зброєю з перших днів війни Роман тримав фотоапарат. На відкриття прийшли знайомі та рідні захисника. Батько пригадує, коли син почав цікавитися фотографією. Та він почав фотографувати з самого дитинства. Ще моєю зміною, яку я колись в своєму дитинстві заколядував. Одна з останніх фотографій. Будучи військовим священником 95-ї десантно-штурмової бригади, я рік і два місяці був там військовим священником. Я не міг попливати на його дії ніяким чином, мені зателефонував. Каже, папа, я в воєнкоматі. Кажу, сину, як батько і як священник, я тебе тільки благословляю. І він пішов. Вони відвоювали під Києвом, відвоювали під Сумами і під Харковом. Він загинув. Рідні Романа кажуть, він був доброю людиною. І сьогодні житомиряни можуть вшанувати його пам'ять, познайомившися з його фотороботами. Спокійна людина була, компанійський, душевний такий. Порозуміння в нього було з всіма. Навіть якщо він жив в Житомирі. Тобто приїжджав там в село на цих декілька місяців, тобто спілкування знаходив з усіма хлопцями, як кажуть, в селі місцеве. Людина була добродушна, повагу зробити до наших військових. Шанувати пам'ять брата. На фотовиставці представлено понад 90 робіт Романа Солоненки.